Вітаю! Новини на відкритому. У студії Юлія Демченко і про події середи. Найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Вакцини немає. Епідеміологи очікують у лютому пік захворюваності на грип. Однак у Дніпрі ні в амбулаторіях, ні в аптеках вакцини не знайти із каганцем. На 30% більше Кабінет міністрів України підвищив зарплати медикам та педагогам. Селфі з експонатом. Історичний музей Дніпра долучився до всесвітньої акції «Міжнародний день селфі у музеях». Вирок проголосили, покарання призначили. В індустріальному суді Дніпра винесли вирок чоловікові, який збив відомого дніпровського ведучого Олександра Усачова. Музичне «Дякую». У Дніпрі військові оперативного командування «Схід» вшанували пам'ять загиблих в обороні Донецького аеропорту. І тепер про це та інше більш детально. Мінус 12 за вікном та майже плюс 40 у воді – таке термальне джерело на Арабатській стрільці Херсонської області. У селі Стрілковому працює цілющий комплекс під назвою «Арабатські терми». На водохрещу в теплі води джерела пірнула понад 1000 українців. Як освятитися та не захворіти, знає наша Лідія Дмитрашко. Ця невеличка капличка на честь ігумена Родонецького – найближча до окупованого Криму Українська православна церква Київського патріархату. Храм у селі Стрілковому за 2 кілометри до російських військ. Тут щодня моляться за мир в Україні. Господу помолімось! Ще до Херсонської області в Арабатські терми завітали кілька тисяч українців, але пірнали у воду не всі. Якщо людина розуміє, що вона може це пагубно сказатися на її здоров'ю, то вона не має пірнати. Це загалом бажання. Справжні відчайдухи занурились у гліцеринове озеро. Його води лікують не тільки у святий день, а цілий рік. Які ваші враження? Супер, все супер. Перш ніж пірнути у воду, настоятель храму освятив термальне джерело. Попри мінус 12 градусів за вікном, тут температура майже плюс 40. Вода виходить з глибини понад 1500 метрів. Пані Оксана каже, щороку приїжджає сюди із Синельникового та має свої методи загартовування. Спочатку в гарячій, потім в холодній, або наоборот. Як завжди, я кажу, ну, все одно. Це адреналін. Пірнає і Юлія. До Арабатських термів, каже, приїздить вже не вперше. На протяжении 5 лет это стало просто традицией купаться в гейзерах, источниках. Это безумно классно, здорово, это тепло. У комплексі Арабатські терми чимало природних спа-зон. Тут можна оздоровитися у гліцериновому та солоному озерах. На території комплексу джерело йодобромної води, а незабаром по сусідству з'явиться ще одна термозона. Ми всіх вітаємо тут. Всіх, хто хоче сьогодні набратися здоров'я. Хтось у воду плюс 3-5, а хтось до нас 37-38. Це сьогодні вся вода свята, всі водойоми. На Арабатській стрілці відсвяткували водохреща з розмахом. На гості чекали виступи Херсонського театру «Куліша» та смаколики від кращих кулінарів області. Інвестори сподіваються, цього літа в терми завітають до 20 тисяч українців. Враховуючи, що у нас не індустріальна область, а все більше таке туристична, сільськогосподарська, перероблююча, то це один із таких головних напрямків здобутків бюджету, це один із основних напрямків розвитку регіону Херсонщини. Теплої пори року в Арабатських термах можна набратися здоров'я і в цілющих грязях Сивашу. Лідія Дмитрашко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Ситуація з ковід на Дніпропетровщині поліпшується, але радіти поки що рано. Кажуть медики, за добу в області діагностували 157 нових випадків коронавірусної інфекції. Найбільше у Дніпрі та Кривому Розі. Завантаженість ковідних ліжок у госпітальних базах – 31%. Однак залишається великою кількість важких пацієнтів. Зокрема, у Мечникова наразі 14 людей у реанімації, троє вже довгий час на апаратах ШВЛ. Ураження легень у них 80%. І вище. Непокоїть лікарів також важкі ускладнення після ковід. В реанімаційних відділеннях медзакладу десятки людей з інсультами, інфарктами та іншими хворобами. Їхня реабілітація буде тривалою. Ситуація з коронавірусом стабілізується. У нас з'являються свободні койки. Однак рано розслаблятися і рано видихати.
Мы знаем, что в мире сегодня насчитывается почти 1000 мутаций. Эпидемия коронавируса будет заканчиваться тогда, когда 70% населения или переболеет коронавирусной инфекцией, или получит вакцину. Для українців можуть ввести паспорти на вакцинацію. Про це розповів головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Тоді дані про всіх, хто зробив щеплення від COVID-19, занесуть до спеціальної бази. Вона дозволить оперативно видавати довідки про вакцинацію. Ляшко каже, держава зацікавлена в тому, щоб прищеплювати громадян бюджетним коштом. Однак у порядку черги. Ті, хто не хоче чекати, можуть зробити щеплення від коронавірусу за власні гроші. Це стане доступно у другій половині цього року. На перших етапах не потрібно навіть розглядати можливість проведення щеплення за власні кошти в приватних структурах, оскільки ми зацікавлені і маємо ресурс викуповувати всю вакцину, яка буде потрапляти або матиме можливість потрапити на ринок України. Вакцини від грипу немає, а пік захворюваності в Україні епідеміологи очікують у лютому. Проте у Дніпрі ні в амбулаторіях, ні в аптеках вакцини і вдень з каганцем не знайти. За даними Мінохорони здоров'я, у грудні грипом вже перехворіли майже 5% українців. Чого очікувати далі? Галина Гусак розкаже. Лідія Дмитрашко щороку вакцинується від грипу. Проте цієї осені не встигла. Але ж, каже, чула, цьогоріч епідемія грипу може бути у лютому. Тож таки вирішила поберегтися і вирушила за вакциною. Вакцина від грипу у вас є? Ні. А якось її можна замовити? Лідія рушає до іншої аптеки. Вакцина від грипу у вас є? На жаль, немає. Можна замовити, будь ласка. О, а через скільки вона буде? А треба зателефонувати по цьому номеру. Телефонуємо, проте і там відповідь невтішна. Ні, на жаль, зараз її інфобанка нема, і вакцинатора теж нема. Тобто замовити або запрезувати у нас не вийде. Так, Лідія обходила та обдзвонила майже всі мережі аптек у Дніпрі. Усе безрезультатно. З вакциною у місті великі проблеми. Взагалі, я так розумію, це проблема по Україні, тому що зараз у жодній аптеці Дніпра вакцина від грипу недоступна, її не можна замовити. Вакцини від грипу немає і в амбулаторіях, прокоментували у прес-службі міськради. Щороку у епідсезон на Дніпропетровщині грипом та вірусними інфекціями хворіють до 600 тисяч людей, говорить лікарка-епідеміолог Олена Кузьменко. Проте, каже, цьогоріч ці цифри менші. Через коронавірусний карантин. Ми не ісключаємо рост заболіваності в февралі місяці. Буде рост? Так, да, він буде. І це буде ще залежати, наприклад, який буде вірус циркулювати. Зараз грипа, зараз, по даним Центру громадського здоров'я, превалірує вірус пандемічний, там H3N2. Тому так само виділяється вірус грипа Б. Тому від того, який буде циркулювати вірус, буде залежати ситуація. Пік захворюваності грипом у лютому може ускладнити ситуацію із коронавірусом. Саме цього побоюються в Мінохорони здоров'я. Тим паче, що в Україні в епідсезон 2020 року грипом та ГРВІ перехворіли на 10% більше українців, ніж у 2019-му. Галина Гусак, Олександр Вернегоров, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі палав склад. Одноповерхова будівля на проспекті Богдана Хмельницького спалахнула цієї ночі. На місце події викликали рятувальників трьох пожежних частин. За інформацією вогнеборців, займання сталося всередині споруди, горіли побутові речі, ДСНСники гасили полум'я протягом години. По прибуттю на місце пожежі було встановлено, що горить побутове приміщення в складському приміщенні. Площею 20 квадратних метрів. Постраждалих та загиблих немає. На місці працювало 3 одиниці техніки і 16 чоловік особового складу. На Дніпропетровщині 23-річна жінка вбила власну дитину. Про це поліція повідомив лікар швидкої меддопомоги Солонянської лікарні. За висновком судово-медичної експертизи, смерть хлопчика настала через задуху. Як встановили поліціянти, до гибелі дитини причетна його матір. За словами затриманої, вона задушила 4-місячного сина поясом від халата через те, що він голосно плакав. Наразі триває слідство. Вона викликала зранку лікарів, коли виявила дитину без ознак життя. Лікарі направили
тіло дитини на проведення судово-медичної експертизи для встановлення причини смерті. І саме СМЕНам показали, що це була неприродня смерть, як спочатку могли допустити лікарі і поліцейські. Тому було відкрито кримінальне провадження саме за фактом навмисного вбивства. Вирок проголосили, покарання призначили. В індустріальному суді Дніпра фінішував розгляд справи по ДТП, в якій загинув відомий дніпровський ведучий свят Олександр Усачов. Нагадаємо, 16 лютого 2020 року його разом з донькою на зебрі Слобожанського проспекту збив водій Ауді, який тікав від поліції. Суди тривали майже рік. Все завершилося за тиждень до дня народження шоумена. Цьогоріч, 26 січня, він відсвяткував би 31-й день народження. Останнє судове засідання по смертельній ДТП, що забрало життя відомого дніпровського ведучого Олександра Усачова, розпочалося з дебатів. Прокурор відзначав, усі експертизи проведені, докази переконливі, провина обвинуваченого доведена. Зокрема, серед доказів і руків'я коробки передач автівки та зняті з нього відбитки. Відбиток пальця, відповідно до висновку дактилоскопічної експертизи, відповідає пальцю правої руки обвинуваченого Дубовикова, який отримано відповідно до протоколу отримання зразків для експертизи 5 березня 2020 року. Натомість захисниця обвинуваченого наголошувала, докази зібрані з порушенням чинного законодавства, упаковка, в яких їх зберігають, ушкоджена, а протоколи не мають підписів понятих та експертів. Тому наполягала, ці докази не можна брати до уваги. Каже, враховуючи тяжку статтю її підзахисного, всі представлені в суді аргументи мають бути 100% переконливими і неспростовними. Абсолютно всі ці зазначені речові докази, які долучені до матеріалів провадження та досліджувалися в судовому засіданні, зберігаються всупереч вимогам діючого законодавства. Зокрема, встановлено, що всі ці докази містять ознаки порушень від дослідження та дають підстави ставити під сумнів достовірність інформації, яка отримана під час їх дослідження. Нагадаємо, смертельна аварія сталася 16 лютого 2020 року. Водій Ауді, тікаючи від поліції, збив Олександра Усачова та його доньку на зебрі. Ведучий загинув миттєво, а 4-річна Надя 3 місяці провела в гіпсі. Вона й досі жахається автівок, розповідала в суді її бабуся. Судова тяганина тривала майже рік. На останньому засіданні Михайло Дубовиков сказав лише одну фразу: «За кермом мене не було, і я нікого не збивав». Проте суддя визнала надані докази переконливими і задовольнила вимогу прокурора. Суд ухвалив Дубовикова Михайла Борисовича визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, за призначене покарання вирік позбавлення волі строком на 8 років без позбавлення права керувати транспортними засобами. Строк відбуття покарання рахувати 16 лютого 2020 року. Окрім цього, засудженого зобов'язали відшкодувати вартість лікування постраждалої дівчинки та виплатити моральну компенсацію дружині і матері загиблого Олександра Усачова. Дуже жаль, що за таке скоєння лише 8 років. За те, що забрали життя людини, це дуже мало, 8 років. Але це максимально, на що можна було розраховувати. Цьогоріч, 26 січня, Олександру Усачову виповнився б 31 рік. Альона Вєтрова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Порушили закон задля підвищення показників. На Дніпропетровщині 8 поліцейських примушували людей чинити злочини. Красти, зберігати наркотики та зброю. За даними Державного бюро розслідувань, злочинна група поліціянтів діяла у Павлограді. Протягом 2019-2020 років вони тисли на потерпілих. За крадіжки давали їм гроші та наркотики, а потім притягували до кримінальної відповідальності. На поліціянтів, зловмисників невдовзі чекає суд. До Павлоградського міськрайонного суду Дніпропетровської області направлено обвинувальний акт. Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строки до 12 років з конфіскацією майна. Змінити постачальника газу за 5 хвилин. Українці можуть вільно обирати компанію з найвигіднішими для себе умовами. Однак, зазначають у Дніпропетровській облдержадміністрації, вони поки не поспішають цього робити. Посадовці кажуть, обрати нового постачальника можна не виходячи з дому. Все, що треба, аби підключитися до нової компанії, перевірити її ліцензію на сайті національного регулятора та подати онлайн-заявку. Сьогодні радили б нашим мешканцям Дніпропетровської області подивитися на пропозиції. Звичайно, ми радимо обирати ліцензованих постачальників газу. Їх перелік є на сайті НКРЕКП.
де можна з ними ознайомитися. Звичайно, радимо дивитися на державні підприємства, і «Нафтогаз» на сьогоднішній день пропонує людям найнижчу ціну. Плюс 20% вчителям та 30% медикам. Кабінет міністрів України підвищив виплати бюджетникам. Заробітна плата освітянам розраховуватиметься з 1 січня на основі збільшених окладів, а з 1 грудня зросте ще й на 8%. Крім того, як зазначив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, збільшаться виплати і пенсіонерам. Уряд виділив в цьому році на зарплати нашим вчителям майже 100 мільярдів гривень. Тому сьогоднішнє рішення абсолютно прораховано і забезпечено відповідними коштами. Крім підвищення зарплат вчителям, уряд також заклав кошти для підвищення виплат медикам на 30% цього року. В цьому році відбудеться індексація пенсій, закладені кошти для додаткових виплат пенсіонерам старшим за 75 років. Збільшуються виплати по інвалідності, виплати на дітей, позбавлених батьківського піклування. Музичне дякую. У Дніпрі військові оперативного командування «Схід» вшанували пам'ять загиблих в обороні Донецького аеропорту. Вони протягом 242 днів боронили летовище від бойовиків. Пам'ятні заходи розпочалися у сквері героїв біля облдержадміністрації, а продовжилися в терміналі міжнародного аеропорту Дніпропетровськ. Музичне дякую слухали наша Руслана Козиряцька. Пам'ять побратимів, які загинули, обороняючи Донецький аеропорт, військові оперативного командування «Схід» вшановували у сквері героїв. Спочатку хвилиною мовчання, а потім покладанням квітів. Полковник Юрій Мусієнко восени 2014-го командував підрозділами, які забезпечували артилерійське прикриття ЗСУ. Згадує, оборона далася не людськими зусиллями, не лише через постійні обстріли. Такими ж були й умови, в яких оборонялися бійці – в ізоляції, а потім в люті холоди, вже коли від литовища майже нічого не лишилося. Точку неповернення пройшли, коли впала вежа, коли втратили старий термінал, але ж той об'єкт, він мав на той момент навіть стратегічне значення для відтягування сил з інших напрямків, в тому числі і Дебальцевського напрямку. І утримання того об'єкту, воно не давало можливість російським військам вийти на простір напрямку Тоненьке, Водяне, Карловка. Шостий рік на Дніпропетровщині згадують річницю боїв за ДАБ. Так, у Дніпровському аеропорту про це нагадали всім пасажирам. ДАБ – символ мужності, незламності та професіоналізму українців, воїнів і борців. Шануємо полеглих героїв. Звучить сигнал шаху. Цю композицію українські військові музиканти виконують з 2016 року. Її спеціально написали для особливих випадків. У минулому році, звісно, було все більш так емоційно, було більше людей в аеропорту, був великий склад оркестру, була підготовлена серйозна така емоційна програма. У зв'язку з карантинними заходами захід буде проведений у складі сигналіста, трубача та барабанщика. У свої власні спогади занурилися навіть і ті, хто поспішав на свій рейс. Адже хоч час і йде, проте і війна, кажуть дніпряни, не закінчується. Я відчуваю глибоку шану тим хлопцям, які були учасниками цієї події. Особливо тим, які залишились там. Тому що війна – це завжди лучше поганий мир, чим хороша війна. Руслана Козиряцька, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».
268 сиріт знайшли свої родини. На Дніпропетровщині протягом минулого року з'явилось 18 дитячих будинків сімейного типу та 21 прийомна сім'я. Про це повідомили в обласній службі у справах дітей. Прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу створили у Дніпрі, Кам'янському, Кривому Розі, Жовтих Водах, Марганці, Нікополі та інших містах області. Загалом на Дніпропетровщині 183 дитбудинки сімейного типу та 322 прийомні сім'ї. У них виховують майже 2000 дітей. Селфі з експонатом. Вже вп'яте історичний музей Дмитра Яворницького долучився до всесвітньої акції «Міжнародний день селфі у музеях». Сьогодні відвідувачі мають зробити селфі з музейним експонатом та поділитися світлиною у соцмережах з хештегом. Цього року через карантин експонатами для селфі стали скіфські кам'яні баби та військова техніка часів Другої світової війни, які на виставці «Просто неба». Зробила селфі і знімальна група «Відкритого». День музейного селфі – щорічна всесвітня акція, під час якої відвідувачі музею можуть робити фото з експонатами та поширювати їх у соцмережах. Акцію 2014-го започаткувала британська блогерка Мар Діксон. Доєднався до ініціативи історичний музей Дніпра. 11-класниця Анна дізналась про акцію соцмереж. Це дуже гарна нагода познайомитися взагалі з пам'ятками Дніпропетровщини, тому що вони в основному розміщені біля музею. І так, мені було дуже цікаво, я сфотографувалася з усіма бабами, я навіть їх полічила. І мені було весело і цікаво, і з користю. Зазвичай акцію проводять у стінах музею. Цьогоріч через карантин та локдаун експонатами для селфі стали скіфські кам'яні баби, військова техніка часів Другої світової та сама будівля музею. Усі вони – просто неба. Фотографії можна буде розміщувати як на сторінки музею у Фейсбуці чи Інстаграмі під нашим постом про музеєм Селфі Дей, чи на своїй сторінці, але обов'язково з хештегами «Музеєм Селфі», «Музеєм Селфі Дей» та «Дні», щоб ми це змогли їх знайти, побачити та ці селфі візьмуть участь у нашій акції за кількістю вподобань. Чим більше вподобань, тим більше шансів виграти невеличкий презент від нашого музею. Тому, хто набере найбільшу кількість лайків за музейне фото, дістанеться подарункова флешка у формі кам'яної баби. Щороку у конкурсі найкращих музейних селфі беруть участь до півсотні дніпрян. Долучитись до акції можна до 24 січня включно. Марія Требошенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Порятунок птахів. Коли на дворі мороз і земля вкрита снігом, пернатим особливо складно. За таких умов птахи масово гинуть. Відтак їх потрібно підгодовувати. За даними представника Українського товариства охорони птахів Михайла Листопадського, на Дніпропетровщині понад 250 видів птахів. Вони зимують поблизу людей та потребують нашої допомоги в холоди. Підгодовувати птахів потрібно систематично, адже вони звикають до певного місця годівлі. Або не робіть цього взагалі, або підійдіть до цього більш-менш виважено. До крихт хліба додайте крупи, там, ячневої крупи, меленої гречаної, булгуру. Це може бути звичайне наше свиняче сало, але не сольоне. Люба білка, якісь шматочки м'яса, гуляш дрібно порізаний. На вірному шляху у 2020-му він буквально увірвався на спортивний олімп і зібрав солідний комплект медалей на всеукраїнських і міжнародних змаганнях. А за підсумками року очолив рейтинг найкращих українських дзюдоїстів. Йдеться про 19-річного дзюдоїста із Дніпра Артема Бубиря. Про юну зірку, яка яскраво засяяла на спортивному небосхилі, далі в сюжеті. Один рух, і суперник миттєво опиняється на татамі. Дніпровський дзюдоїст Артем Бубир на тренуванні щодня десятки разів шліфує такі прийоми. У свої 19 він вже справжній майстер своєї справи. Спортсмен згадує, як все починалося. Семирічного хлопчика із Покрова у дзюдо привів дідусь. Дідусь побачив в газеті, як написали про хлопців, які вже тренувалися. Вони з'їздили на соревновання, позанімали місця. Мені він пропонував, говорить, не хочеш спробувати. Я сходив. І все время мене мама підтримувала, толкала мене вперед. Надо. І так вийшло. Працює перший номер. Бросає 2 хвилини. Свої коронні прийоми.
Готовились. Начали. Так проходить кожне тренування дзюдоїстів. Старший тренер чоловічої збірної України із дзюдо щоразу дає нові завдання своїм підопічним. Досвідчений наставник 4 роки працює з Артемом та відмічає його характер і волю до перемоги. Ну, психологічно устойчив, в першу чергу, і з хороший, сильний характер. Він не здається, йде до кінця, навіть якщо вже програють, все одно бореться до останньої хвилини, до останньої, можна, секунди сказати. За счет цього і основному, сама техніка боротьби у нього на приличному рівні. 2020 рік став найуспішнішим у спортивній кар'єрі Артема. Минулого сезону він виборов звання чемпіона України і серед юніорів, і серед дорослих. Також здобув бронзу дорослого Кубку Європи та срібло юніорського європейського форуму. За підсумками сезону 2020 Артема визнали найкращим дзюдоїстом України. І ще одне досягнення – звання майстра спорту міжнародного класу України. Це дуже запам'ятаючийся рік. Я дуже радий, що все так вийшло. Ну, далі все буде більше, так як ви обо мені ще узнаєте і услышите не раз. Звісно, хочеться більше як-то тренуватися, хочеться кращий результат показувати, ніж він є. Наразі спортсмен відновляється після травми плеча і обережно входить у сезон. 2021 рік обіцяє стати для нього ще більш відповідальним, адже доведеться перейти з юніорського в дорослий спорт. Ну, ми якби ще повністю не перейшли, все одно у нас ще чемпіонат світу по юніорам. Так що ще повністю не перейшли. Це все одно період не такий швидкий переходу, треба приборотися. Взросла боротьба чуть другая, ребята чуть жорстче, чуть сильніше, треба набрати. Чуть маси, чуть сили, технічно теж треба додати. Ну і там далі буде видно. Незабаром Артем у складі збірної України вирушить на 2 тренувальні збори – у Конча-Заспі та Туреччині. Там спортсмен готуватиметься до першого старту року. 28 лютого у столиці Чехії відбудеться етап Кубку Європи. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». І такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і нехай щастить!